Незмінно актуальний психологічний та антикомуністичний Степан Процюк представив мешканцям міста «Десятий рядок». Це новий художній роман відомого українського письменника, в якому намагався вмістити усе, що вміє у царині літератури. Тож цей твір сповнений низкою притаманних авторові алегорій. До прикладу, у назві, яка символізує певну досконалість та недосяжність ідеалу, чи трьох сюжетних лініях книги. Лінії трьох – діда, батька і сина. Дід концтабори, батько викладач у радянському вузі історії стародавнього світу, доноси КГБ і син сучасність. Син хвороба, син певна, якби втома від цієї стоїчності діда і батька по-своєму. Але то така хвороба дуже специфічна, дуже рідкісна. Це треба читати роман. Серед тих, хто вже встиг познайомитися з «Десятим рядком», і літературний критик Євген Баран. Каже, читав книгу, коли та ще була у рукописному варіанті, бо писав до неї передмову. Відтак, переконує, цей сучасний роман стосується чи не кожного із нас, адже крізь призму внутрішнього світу героїв та їхньої особистої життєвої драми розкриває проблеми та перспективи розвитку, або ж навпаки, деградації української людини. Оце така внутрішня деградація, байдужість. Збайдужіння людини до самої себе, збайдужіння людини до свого перебування сьогочасного, байдужіння людини до завтрашнього свого існування чи не існування. Тобто от про що йдеться в цьому романі. І я думаю, що в цьому сенсі це, власне, є актуальність і якась така психологічна надривність чи психологічна відвертість, яка змушує все-таки задуматися. Між тим, Степан Процюк продовжує працювати над черговим сюрпризом для своїх читачів. Утім, наступний роман із назвою «Під крилами великої матері» матиме уже патріотичний характер, адже основний сюжет зав'язаний на потрясіннях Євромайдану.